Сьогодні ми роздивимося черговий випуск «Автолегенд» номер 171, автомобілі Румунії АРО 244. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Так, давайте подивимось на модельку. Знімемо її з підставочки. Ось така непогана машинка. Фари в неї окремі детальки йдуть. Решітка радіатора окрема деталька. Бампер окремий. Номер намальований, підфарники, габарити, повороти, решітка. На решітці значок АРО. Та все вилите разом і розфарбоване. Щітки лобового скла також вилиті зі склом разом, тільки розфарбовані. Дзеркала окремі детальки йдуть. Ручки і повороти профарбовані. І ззаду решіточка вентиляційна профарбована. Запасне колесо, окрема деталька, стопи задні також окремі і розфарбовані по секторах повороти і стопи. Ось такий позашляховик. Тут чуть-чуть на дверках, на склі клеєм замащено, так не дуже акуратно зроблений. Може вам буде видно, не знаю, тут клей пляма така. Ну, а решта більше ніяких ніби таких, не бачу недоліків. Все решта зроблено ніби нормально. Давайте глянемо знизу. Пише АРО 244. Made in PRC, масштаб 1:43. Так, видно імітацію баку, задній міст, глушник виходить, передній міст, балку передню видно, і кардани, і все. Салон чорний. Що гарна машинка, це один з найпрестижніших позашляховиків Румунії з тої серії АРО. Один з найкращих і найдорожчих. Ось така гарна машинка. Вона доповнить колекцію з тих АРО, вже є декілька штук. І ще має бути, здається, 2 чи 3 далі. Так, а зараз давайте подивимось ближче її. We'll be right back.
подивимось журнал. Автолегенда номер 171, АРО 244. Ось так виглядає він збоку. Така цікава машинка. Це прем'єрний показ АРО 244 на виставці. А з цього трактору універсала позначили двигун для АРО. Це в АРО стоїть двигун від трактора дизельний. А це обложка рекламного проспекту, який з перших АРО 244D. Ось такий він був. Власне, в нього відрізняється решітка радіатора, інакше чуть-чуть перед нього вигляд інакше. Це румунська військова поліція на АРО 244. Ось такий цікавий АРО. Це краш-тест. Ось. Це АРО з дизельним двигуном Peugeot. Були різні двигуни, різні варіанти. Тут навіть пише на решітці Peugeot. Якщо має бути видно. Це центральна вкладка. Peugeot. Тобто АРО 244. Згадується. Ось такий вигляд ззаду. Це стара фотографія, як Горбачов був президентом, їздив в Румунію. Це Горбачов і Чаушеску на АРО 306, такий представницький джип. А там вони їдуть і махають своїми руками до людей. Цікаві такі машинки. Я навіть не знав, що такі були. АРО 306. Цікаво. А, це так виглядає наша модель. Яку ми розглядаємо в даному випадку, це всередині місце водія, коробка передач, роздатка ручки. Так, фари виглядають, стопи. Колесо. Так двигун виглядає знизу міст. Це так відкривається багажник. Ось такий ж був варіант, це вже поновлений. Це такі були розробки, якими могли бути ще АРО. Тут різні технічні дані. Довжина, ширина, висота. Вісім місць він мав. Максимальна швидкість 110 км. Пив 9,5 літрів на 100. Чіткості.
Так. Так, наступна машинка у нас має бути Wartburg. Досить гарна машинка. Будемо її з нетерпінням чекати. Дякую за увагу, до нових зустрічей.